За дорученням президента Володимира Зеленського, голова Закарпатської ОВА Віктор Микита вручив державні нагороди, якими посмертно відзначено закарпатських воїнів, котрі загинули, виконуючи службовий обов'язок у боротьбі з окупантом. «Для мене це велика честь і водночас найважча місія. Немає таких слів, які б могли вгамувати біль рідних. Сотні краян загинули в бою, захищаючи нашу незалежність. Ми повинні бути гідними їхньої пам'яті та героїзму», зазначає очільник краю. Завдяки подвигам наших захисників Закарпаття назавжди закарбувало в історії незалежної України як край найкращих воїнів та героїв. Вічна пам'ять полеглим бійцям. Слава Україні!